Не відстрілювати, не можна притулок якийсь для них зробити. Краще притулок збирати кошти, залучати населення, хто може там чим допомогти государству, хай хоч що-небудь виділить. І я вважаю, що це буде правильно. Притулок. І літак, і літак, але не вбивати їх. Сумчани, яких ми зустріли на вулицях міста, переважно толерантні до бездомних тварин, але й про безпеку турбуються. Я так вважаю, що на першому місці повинна бути турбота про дітей, про людей. І так як вбивати не можна, хоч гуманно, хоч ні, в обласному центрі вирішили менших друзів стерилізувати. Займатимуться цим комунальні руки. Ми переходимо на біостерилізацію і на створення до комунального притулку. Ми готуємо зараз проєкт рішення на вересневу сесію для погодження з при погодженні з департаментом для розширення штату працівників, які будуть займатися біостерилізацією. Захисники тварин майже святкують перемогу, бо жорстоке поводження з тваринами їх обурювало. Сподіваються, вбивати і труїти чотирилапих, що відбувалося нерідко на очах у дітей та дорослих, із запровадженням нових правил у Сумах не будуть, або хоча б вдасться значно зменшити ризик таких випадків. На сьогоднішній день прийняті правила міською радою розроблялися з тісної співпраці з членами товариства захисту тварин. Ми нам спробували акумулювати в цих правилах ті досягнення, які були напрацьовані іншими зоозахисними організаціями, комунальними структурами міста. Вартує одна стерилізація в середньому 400 гривень. Чимало залежить від того, якого віку та скільки важить тварина. Все це впливає на розрахунок витратних матеріалів і препаратів. Ціна залежить від того, які використовуються препарати, легальні ли ці препарати, є ли анестезіолог во время оперативного вмешательства, які використовуються розходні матеріали, вони саморозсасуючися, або ж там просто звичайними нитками. Ми підрахували, скільки ж коштуватиме міському бюджету таке нововведення. У планах підприємства за місяць проводити біостерилізацію 150 тварин. Із розрахунку 400 гривень за одне таке хірургічне втручання виходить до 60 тисяч гривень – ціна медичної складової, плюс іще оплата роботи. За словами директора Сумижилкомсервіс, для стерилізації тварин слід мати у штаті 12 фахівців. Це приблизно 18 тисяч додаткових гривень для них на зарплатню. Тож маємо сукупних близько 78 тисяч на місяць, або майже 900 тисяч гривень на рік. Скоріше за все, говорять на підприємстві, це будуть гроші вже наступного бюджетного року. Тетяна Юхт, Віктор Лапченко, Сергій Мілевський. На часі новини.